Прогноз погоди на неділю, 10 грудня. Схід сонця 7 година 25 хвилин, захід 16 година 4 хвилини. Місяць у Діві, 22 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -19,3 в Миколаєві був зафіксований у 1945 році, а найвищий – +15,6 у 1960 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 10 грудня 2017 року в Миколаєві та області протягом дня хмарно. Дрібний дощ у другій половині дня посилиться. Вітер південний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 749 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 88%. В Миколаєві нічна температура +3 градуси, а в день +10 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +2, +5 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +8, +10 градусів.